Віктор Іванович, які негативні наслідки продажу землі? Чи є історичні приклади цьому? Така ситуація була. Це ми можемо пов'язати з ситуацією на Ближньому Востокі, де вже 70 років іде війна, може, вже 75 скоро буде. Значить, ну, якщо взяти 47-48 рік за точку, стартову точку, то вже майже за 70 років. Це Палестина і Ізраїль. Є карта зміни землеволодінь, я би так це сказав, на території, яка зветься сьогодні Ізраїлем, держава Ізраїль. Як ситуація мінялась 47, змінювалась з 47-го року по сьогоднішній день? Значить, я навіть на Фейсбуці виставив, якщо хто зайде на мою сторінку на Фейсбуці, там намальований поетапний, здається, 5 карт від 47-го по сьогоднішній день. От термін, який висували якраз наші північні сусіди, агресори, що діди воювали. Тут можна перефразувати, діди продавали, тільки кого? От діди сучасних палестинських бойовиків, вони якраз цю землю продавали. Трохи ви сказали, трохи історично. Да, я хочу згадати, що особливо молоде покоління, яке не дуже вчитується, ну і старе не завжди вчитувалось, не була повна інформація. А як виникла ситуація на Ближньому Востокі? От в кінці 40-х років минулого століття. Всі повинні пам'ятати, що ця територія колись належала Османській імперії, і після ліквідації Османської імперії, після Першої світової війни, ця територія тимчасово була віддана англійцям і називалася підмандатна територія Англії, або Британії. Підмандатна. Тобто їй дали мандат на тимчасове управління для улагодження всіх питань, пов'язаних з державоутворенням на цій території. Ви ж знаєте, потім з'явилися такі держави, як Ірак, з'явилася Йорданія, Сирія. Значить, і от ця територія, де сьогодні Ізраїль і Палестина, також вона була підмандатна. І це рішення по цим територіям уже ухвалила Організація Об'єднаних Націй в 47-му році, резолюція, де було об'явлено, що на цій території утворюються дві держави – арабська і єврейська. Єврейська називалася Ізраїлем, арабська називалася Палестиною, тобто арабський народ, який зветься палестинцями. Да, Ізраїль не виконав повністю цю резолюцію. Було утворено єврейське государство з назвою Ізраїль, і виноват в цьому Ізраїль, але ще виноваті і палестинці. Вони то продали ізраїльтянам, от то, що діди воювали, а тут діди продали землю. І коли сьогодні палестинці говорять, що от як нам бути, а їм говорять, що вибачайте, але це ж наша власність. А ми будемо захищати нашу власність в будь-який спосіб. І ви вже не претендуєте. Ви тут можете проживати на цій території і мати якусь іншу власність. Ну, там, корчма має, ну, по-українськи. Значить, торгові точки торговельні, що ще, мастерські, значить. Але не землю. Чому? Тому що вона вже належить іншому народу. Не здається вам, що це є той приклад історичний, як ви мене попросили, показати, як це невірне поводження зі своєю землею колись попередніми поколіннями вилилось в те, що сьогодні, вибачайте, без штанів ходить третє покоління. Тих арабів, які продали землю в 40-х роках.